четвертій ватрі в Елленвілл, Олімпійська ватра. І тут приїхав до нас Семен Мадзелан, Albany, Watervliet. І хоче мені трошки оповісти, як це було при кінці, як наші лемкімусі на силу тікає, щоб пережити той час на Україну. Повічте мені, пане Мадзелан, трошки по своїй родині. Jak wszyscy znamy, переселення як таке почалося іще за окупації в 40-му році. Пропагували виїзд, бо була виміна людності української з німцями. Німці колоністи приїжджали до Німеччини, а українці, бо то і лемки мали, але то не було насильне Це переселення. було ще, як німець прийшов на Ні, початку це війни. було добровільне переселення. Хто хотів, то ще записав, хто ні, нікого ніхто не силував. В моїм селі записалося 70 родин. Були настроєні так русофільсько, же повім, і записалося 70 родин і чекали на то переселення. Але приїхав до нас доктор, такий шлівінський доктор, був старновичом, приїхав до нашої хати, до няня, і казав зібрати, повідомити сусідів вже, він мав оповісти, що значить рай. А і посходилося там дуже сусідів до нас. Я не знаю, чи Тарнович, чи доктор Шлівінський. Оповідав о голоді, як було в 33-му році і так далі. От мав я люди, що мене ходили, наїхали на Україну, бо там ніж доброго і не чекати. І ви тут маєте таке добро, і чого тут лежати? Але ви знаєте, що так були люди засліплені, що ще сміялись з них. Бо сміялись з них і розійшлися, ніхто не хотів їх шукати. Але на щастя, німці стримали переселення, а ніхто не поїхав. Ну і люди, вони ще продали, статок, зерно попродали, але потім скоро ще доробили, бо то те, що наїхали, то помогли тим, що ще продали. Ну, але то już минуло. А потім друге переселення, то було, як знаємо, в 45-му році. Перший транспорт від нас поїхав 12 липня 45-го року. Поїхало 60 родин першим транспортом. Мій няньо абсолютно не думав їхати, бо великим ворогом переселення, бо маєш розуміти, що мати таке багатство, то не так легко лишити. Не тільки, що мав по дідах велику газдівку, але я й допровадив до перфекту, бо був 20 років в Америці, за то ті гроші поставив $200. Докупив поля. То була газдівка 25 гектарів, в тим 7 гектарів прекрасного лісу. Лишити таке то. Але поїхав до Грибова, як ж перший транспорт поїхав 12 липня, то остало там на 30% людей, остало в селі. І приходить до свого возу, як там повагодив штаси, а в возі була картка, написана «Виїжджай з сину в Русині, бо зле з тобою буде». І хто мене ще страшно, якби не було, бо загрозили, може заб'ють. Опrócz того, 2 рази грабували. Ну, то już знав, чим то пахне. І тоді видів вже врятувати життя, то поїхав. На жаль, знайшлися люди, котрі осудили його, що він пропагував виїзд на Вишневу Україну. То брехня, то чівко неподимне. Я лемся за то найбільше обурив на Петра. От коли він то взяв. Тому то поїв, таку дурницю. Бо він того не знав, не видів. Бо він ще родив вже на Заході, потім швидко. А я пам'ятав, добре, я мав вже 24 роки, як ще то діяло. Мимо того, що був в совєтській армії, але був недалеко, бо я в Новому Санчу спитали. І приїхали до няню 1 тиждень, поїдають, наїдуть за скарби, остають і так далі. А już на другий вівторок, в неділю були, і вівторок прийшли знак, що я мушу їхати. І плакали. А дехто їх посудив. Це був гоноровий чоловік і мудрий, ніколи дурниці не зробив. Але щоб дехто з нього робив бальона такого,
І ще bardzo to obrażam. І не можу дозволити на те, щоб так стало. Бо якби я не то якби я мав стати в обороні свого нянька і його гонор. Чого то Петро зробив, то вас біжав? Петро teraz написав. Я му тіжок писав, бо гніватися не є чого, бо то так, як конфлікти між людьми бувають. Але то, що він обіпоїв, що я був смутний, що я був груб, що я не хотів з ними колігувати, то може і правда, bardzo близько правди Петро був. Але про няня то я не міг. Мусив поступити так, як поступив. Czy він підійшов до сіді, відписав на то ваш Він лише писав до мене, і я на нього пишу. публічний Але він публічно нічого не висловив, і за то мені прикро. Бо повинен то публічно спростувати. Він менше б треба, щоб цофав, що згодив і тихо. А повічте мені трошки більше, з котрого сте року? 22-го. 1922. Чи Там już 82 роки минуло. із усева сте з Вільцарева? Вільцарева то є з кого Горлиць? Ну, то Новосанчо. Чи Новосанча? Ага. Ні, то є близько від Флоринки на захід 2 кілометри. Чи там ж були близько польське села? Моє, межували, Сусідні села, може? сусідне село на півночі теж було польське Кінцова і Ташкова. З двома селами на сусідах. Чи маєте оказію, як за Хрущова, пам'ятам, тато в 56-м пішов віддіти своїх братів і сестер на Україні з Польщі? Чи byliście може в тих роках на Україні в 50-х? Бо як już вільно було, там поїхав, няня ще жили, мама жили. Ще мій виїв так за життя. Потім я пішов на їх погріб, але вже не знав, їх поховали запізненням. Бо то не так було легко, що достати погріб. Чи мали з собою ще дати якось діти ваших братів і сестер, як пішли на схід? Нікого не мали. Бо я мав бути коник, я мав вернути з війська і піти до них. Бо то значить, що брат був коник близько, але він мав свою родину, бо він був женатий на більшій. Брат нікого. А вони до кінця не мали нікого, були самі. А я не поїхав за ними. Ну, то велика історія, так, оповідати. Мене звільнили з війська при кінці квітня 46-го року. А чи маєте, маєте брата Василя, чи маєте може якого брата або сестру, чи у вас двоє було? Нас троє було. Трьох синів, Брат був, два брати. брат Василь і Микола. Я би був, поїхав за ними. Але ви знаєте, як я прийшов, то де піду, як я звільнили з війська? Я був в Кракові останнім, шпитали. Ішов до себе, до свого. Але там не було місця, були чужі люди моїх вже. І ще на додаток, на другий день прийшли, забрали мішитко, мундур, черевик, набили і лишили нього і босого в чужих вже. Єнне колесо на собі. Вражте си, як ще можеш чути в такій ситуації? Чужих людях, гови і босі. No i potem już ja musiło, nie było ani w czym pojechać za bieciami. Potem taka teta dalsza dała mi tam takie kierpci stare. Dopazy mi korowę potem, bez lita. I nie pojechałem, choć małej chaty, ale potem zapoznałem dziewczę i że mi się ostał taka dola. То 70 родин пішло на схід тоді? Ja się То те саме, що скоро хотів йти, так? Я? То те саме родини, що скоро хотів йти, ще за німця, як німець вийшов? to te same. То те саме. To to І ще 30 родин ще вийшло, під цареві? No, bo carowi było 125 rodzin. To się wesele jeszcze. Tu się na 30. No ponad 50 rodzin, ale tu było wszystko.
Чи сте мешкали вtedy в Білцареві, як нас виганяють на захід? Ти ж Женатий, маємо цивільний шлюб, я мешкав своєю жіною. Добрий. Що сте знали, що люди дещо винюхали, що це ще стане? Bardzo добре ми знали, що нас виселять. Бо як już виселяли Горличчину, ну там близько люди приходили і поїдали, що Горличчині już виселяють. А потім, як ж виселяли Бунарію, Щитницю, то я збив пачку на подвірці, орієнтуємо там на клітку, на кури, щось. Я прийшов офіцер на коні, я, що ти робиш? А я шикую się do drogi, jak pan widzi, oficerowi. Bo coś pan zgłupiał, przecież wasza wioska nigdzie nie pojedzie, bo tu nic się nie działo i Bilczarła nigdzie nie będzie wyzielona. Weź się pan za robotę na polu. Ага. Tak nie. A rano o 3 godzinie możemy iść do w sobotę. A rano przyszły i wygnały. 30 czerwca 47 roku. То десь при кінці. Nie. 30 czerwca 47 roku. Десь зачає де? Зачає на початку мая? Люди już десь в маї були. W maju już wyselali tam, gdzie się І де ж ще наші на заході? A nas zawezli do powiatu lubińskiego Chocianu. Так? Do Chocianowa. No ale potem nas rozwezli po Seła. Nas zawezli do Sobinia. Teraz Sobin, a dawno był Śronowo się nazywało. To Seło, ale dla nas nie było. Nas pomieścili tylko w taką Regitiwiana, Wasilia Tupkę. Він мав фізу розподілену і дав нам такий один покоїк, щоб ми не були на дворі. І ніхто що нами не інтересував, а не було виження. Чи він скоро прийшов? Вже дістав? І вони о 10 днів скоро туди. А і потім в 48 році на весну нашли ми в Чмелю таку рудеру, там майонток такий був зруйнований, і нас там 5 родин приїхало. Дали нам дозвоління куди ще привезти. І в Шмілу сте мешкали аж до Америки? І коли сте приїхали до Америки? В 82 році. Досить пізно. Ми ж тобі праві 20 років були в торі. 20 років минуло. 20, а ми перед вами 20 років скоро прийшли. О, Десь і бачиш дуже так люди на початку 60-х років дійшли до Америки. ми мали прийти скоро. Ми мали можливості, бо жена діставала громадянство по няню. Няню був громадян американський. І вона дістала пише до консуля без клопоту, паспорт дістала. Бо я зняв. Але ми майже о тим не знали, що так можна. Просто ще там живо. Їздив по землі. Земля була безпланна. Тлеє дораб'я в лісі, просто. Діти ще виходили. Ви bardzo гарні пишете по-лемківськи, до тебе, що було видано. Чи може то та книжка, яку пам'ятаєте, Олена Дуцфайфер хотіла видати, і просила вас чи позвоління, щоб пару ваших кавальчиків там видати. То та книжка видана. Вона вам передала, так? Ні, мій хлопець був в Польщі, привіз мені. Ага. Там десь. То я їй кажу, щоб одложила на бік, я тут привезу. Добра книжка, гарні написана, я не пойму. Там не є жодної скриє. Там такі письменники і поети із України, із Лемківщини, з цього лемківського світу, і вони не є живі, іначе думають, або іначе писати. Є гарні тут зроблені. А тепер видає того року лемківський буквар, над котрим Михайло Сандович тяжко працював і як гнав вночі автом до Варшави, Я сам забежу. забив його авто тяжарове.
Дари в нього, він заснув за керівничим, так кажуть. Так що тут київський буквар, елементаж видав того року. Він дуже гарний. І привезу пару, як прийдуть у назад, тобі діти. Діти ще можуть вчити по-нашому, як хочуть. Я писав дуже до нашого слова, до Ватри, до Загородимку списав. Але потім знайшлися люди, я не знаю чого, За куртку це Нижнім вам так- поможе. нічим такого злого не писав проти нікого. А інакше хтось нашого написав таке свинство, яке я вам поїдав, Так. що одразу перелетіло за мною. Так, я вам написав, що хто то зробив, то може цілово. І що хотів зробити, то Так. точно Баба підписана була. Такого назwiska я не знав. Але редакція, мам жаль до редакції, бо редакція ще могла капнути, що провокація. то провокація, бо іншої біди за Смарканою не є в Орволіті, щоб вони знали в Польщі. Але ні, бо я писав і підписуємося в Орволі. Це таке свинство, таке дурнище. О, щоб сте читали. А ще що гірше? Був один оттинок писаний так поезією, не просто. Ішла біда горицевом, ішла біда боса, за Смаркана текла біді з носа, що це таке? І там описує, що пішла біда до Америки, бо все свої кожухи стали продавати, але кожухи не продава, і ще біда в Орволіті, і там продає, не продава кожухи. І далі буде, але не було. Я си мислив, буде далі, то ще боявся. Але видно, редакція ще капла, що то є проти мене, і другий оттинок не видали. Але мав жаль до них, що не спростували того. Бо вони не знали, хто був псевдонім. Але могли написати, що не будуть друкувати, бо то ще не надає друкувати, що си подивили. Але ніч ніхто не поє. Ви ще образуєте, ми до Гнецька не написали. Ніч. Та ніби не писаємо іще. А вони ще ватру в тим їм описав. Трохи. Oko вас як було. То було ватра. Я в це і не буду писати. Окей, дякую вам, пан Мазон. Прошу тут. Я не